хвилювання. Як перше. Імпровізований вівтар, кільця, подарунки і коло друзів у переселенців з Херсона Анни та Павла сьогодні два свята – Різдво Христове та Вінчання. Владою, даною мені церквою, я оголошую вас чоловіком і дружиною. На цю подію подружжя чекало 8 років. Це рішення було прийняте тут, тому що я хочу бути з ними там, і тут, і там, на все життя, довге чи коротке, яке воно буде. Поряд із подружжям – дві доньки – Анна та Олена. Дівчата допомагали батькам у підготовці до таїнства вінчання. Сказали, що треба буде там зробити там віночки, зробити там, знайти сукні таке. І хотілося зробити батькам свято. І знаєте, після 9 місяців тої страшенної окупації, яку ми пережили, яке все це бачили, і підвальних ночей, і тільки чого не пережили, дуже хотілося, щоб у них сяяла посмішка. Подружжя Макарових мешкає в соціальному центрі матері та дитини з 11 грудня. Сім'я прожила весь окупаційний період у Херсоні, поки до їх будинку не прилетів ворожий снаряд, розказує директорка центру. Це дуже приємна сім'я. Звичайно, вони дуже вболівають про те, що відбувається в Херсоні. Адже увесь період окупації вони допомагали одиноким бабусям, які там залишились лежачим, допомагали їм з продуктами. Для нас ця сім'я стала таким, знаєте, ковтком повітря і світлом. Вони допомагають нам щодня, вони висловлюють свою вдячність, як тільки можуть. Цього ж дня в центрі для Херсонської громади провели богослужіння. Спершу відбулась різдвяна літургія, потім молитвою згадали загиблих через війну херсонців. Упокої душі всіх спочили. Хоробрих воїнів української армії, всіх сил оборони. Не дивлячись на те, що саме у Кропивницькому подружжя Макарових змогло втілити свою мрію – обвінчатися, сім'я мріє якомога швидше повернутися додому. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.